Вітаючи за руки своїх прихильників, і згодом Петро Порошенко вийшов на свою сцену разом зі своєю родиною, політичною командою і воїнами, які воювали на сході. І на доріжці стадіону модератори провели жеребкування. Команда чинного президента обрала герб, команда Володимира Зеленського – лаври. Після підкидання монетки першими розпочати дебати отримав право кандидат в президенти Зеленський. І саме в цю секунду він з'явився на трансляції з Олімпійського вже на своїй сцені. Весь стадіон проспівав гімн України, і Порошенко несподівано пішов зі своєї сцени, пішов в інший бік стадіону. Ось ви бачите, як це було. І ведучі одразу почали говорити, що, здається, Петро Олексійович прямує до сцени кандидата в президенти Зеленського. Обидва кандидати опинилися на одній сцені. Я нагадую, сцен повинно було бути дві, і кожен кандидат мав виступати на своїй сцені. Але потім все так змінилося, та Петро Олексійович прийшов до сцени, де стояв Зеленський. Ну і вони, звичайно, обмінялися гострими репліками. Історичний момент. Ми все-таки на одній сцені. Ми з вами голосували за одного Порошенка, а обрали іншого. Це правда, бо існує два Порошенка. Перший Петро Порошенко на Михайлівській площі кричить: «Путін, я тобі покажу!» А другий тихенько пана Медведчуком передає привітики в Москву. Я не політик, зовсім не політик, я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Я результат, Петро Олексійович, ваших помилок і обіцянок. І це так і є, це правда, і ви це розумієте. Я хочу наголосити, я вірю, що пан Володимир не хоче здати Україну. Я вірю, що пан Володимир і мрії не має затягнути Україну назад в Російську імперію. Але Путін має ці мрії. І якщо він не знає, як цьому протистояти, на сьогоднішній день ми точно маємо прибирати всі ризики з українського майбутнього. Я наголошую, що на сьогоднішній день ми маємо лише дуже красиву обгортку, дорогу, яскраву. І в цій обгортці кожен може знайти собі те, що він хоче. Але, пан Володимир, ви самі сказали, що ви